Першачки вже з нового навчального року вивчатимуть не лише читання, письмо чи математику, а й іноземну мову. У новому держстандарті початкової освіти України акцент зроблений також на природничі науки. Тож уже з першого класу дітям викладатимуть предмет природознавство по 2 уроки на тиждень. А вже з другого класу учнів навчатимуть інформаційно-комунікаційних технологій. Тобто школярі вивчатимуть такий предмет, як сходинки до інформатики. Викладатимуть його вчителі початкових класів. Зміни також торкнуться уроків фізкультури. Відтепер оцінок школярам на цьому уроці ставити не будуть. Методисти кажуть, такі новації викликані часом. Державний стандарт, він через певний проміжок часу постійно оновлюється. Так? От, попередній державний стандарт був прийнятий у 2010 році. Він передбачав 12-річну освіту, але от тепер знову в умовах вже інформаційного суспільства, тобто знову ми йдемо, цей державний стандарт впроваджується відповідно до вимог і ритму сучасного життя. Нова державна програма початкової освіти передбачає індивідуальний підхід до кожного учня. Школярів навчатимуть вчитися, дбати про своє здоров'я, бути активними учасниками суспільства. Дитина з пасивного слухача має перетворитися на активного учасника навчального процесу, а ще отримувати радість від навчання. Методисти управління освіти запевняють, важче навчатися школярам початкових класів не буде. Фактично таких змін аж у програмах немає. Ті зміни, які є, вчителі вже опрацювали, вони готові до них, отримали певні рекомендації. І я думаю, що наші вчителі початкових класів, вони готові завжди до змін, до інновацій. І я думаю, що ми знову впораємося. Новий держстандарт і нові навчальні плани у початкових класах передбачають і нові підручники. Авторами книг стали й тернопільські вчителі. Отримають нові підручники школи вже ближче до 1 вересня.